Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Звільнити з-під варти і направити справу на перегляд. Таке рішення ухвалив Вищий спецсуд у справі прикордонника Сергія Коломогорова. Його звинувачують у вбивстві пасажирки автомобіля, який обстріляв наряд прикордонників на блокпосту в Маріуполі 2014-го. Військові стверджують, що автівка подавала фарами сигнали в море, і водій не відреагував на наказ зупинитися. Тоді командир блокпоста наказав підлеглим стріляти. Водій не постраждав, от його супутниця загинула. І хоча стріляли всі 9 прикордонників, винним визнали одного Коломогорова. У 2016-му його засудили до 13 років позбавлення волі. За рік апеляційний суд залишив вирок чинним. Скаргу захисника задовольнити. Вирок Приморського районного суду міста Маріуполя Донецької області від 15 листопада 2016 року та ухвалу апеляційного суду Донецької області 18 лютого 2017 року щодо Коломогорова скасувати та призначити новий розгляд справи в суді першої інстанції. Всі свої аргументи ми навели, сторона захисту навела під час судового засідання. Це те, що докази є неналежними, недопустимими, на які посилався суд, суперечності не були усунені. Ми будемо в суді першої інстанції доводити в межах кримінально-процесуального законодавства на винуваті Сергія Коломогорова. Двоє українських бійців були поранені минулої доби в зоні АТО. Обох оперативно доправили до мобільних шпиталів в Маріуполі і Сєвєродонецьку. Загалом бойовики 23 рази порушили режим перемир'я. На кількох ділянках окупанти вели активний вогонь з реактивної ствольної артилерії, а також мінометів великого калібру. Так, поблизу Новотошки, всього на Луганському напрямку, російські найманці влаштували обстріл українських опорників зі 120-мм мінометів. Найбільше важка зброя ворога працювала на підступах до Донецька. Вчора в день бойовики вдарили з градів по наших позиціях в Авдіївці і майже одночасно по Опитному. Під ворожий вогонь потрапили житлові квартали. Одразу після цього задіяли потужну ствольну артилерію проти захисників Пісків. З передових позицій армійців на околицях Донецька репортаж Ірини Баглай. Обратно 6 одиниць. 6 одиниць града. На цих кадрах перші влучання ракет системи залпового вогню «Град» по позиціях наших оборонців перед Авдіївкою. Оце дивіться, оце от докази. Оце снаряди «Град». Протягом півтора годин був плотний обстріл, поклали сюди близько 50 снарядів. Гатили бойовики щільно з кількох точок. Був декілька, було порядка 6 нальотів. Залпи були по 8-10 снарядів одночасно. Потім 10-15 хвилин перерва, потім знову. Ну, я так розумію, що, ймовірно, десь сидів коригувальник. Скільки часу у вас було на те, щоб укритися? Мало. Його не було, вважаю, вже біг і рвалося по бокам. Скажімо так, сипалась земля на голову везде. Ближники всякі там нагадаються. Щоб вберегтися і знайти укриття, у бійців було менше, ніж 10 секунд, коли тут розривалися ракети «Граду». Снаряди були встановлені на фугас, тож просто взрили бетонну дорогу в глибину на 1.5 метри. Розрахунок бойовиків очевидний – знищити польові укріплення бійців. Потужність вибухів бачимо за вирвами. Залітає снаряд в землю і там через долі секунд зривається. Ви бачите, як виворачує землю. Тобто не при касанні, а при тому, як уже зайде в ґрунт. От осколочки. Згодом військові зафіксували, били з напрямку села Яківлівка поряд із окупованою Ясинуватою та з околиць Донецька. Після градів вдарили мінометним вогнем у бік села Опитного. З боку Спартака, з жилих кварталів, ну а відстань звідси, я думаю, ну не менше, я думаю, 10 кілометрів, не менше 10 кілометрів, тому що спостерігачі з пишок іменно старту не бачили. Напрямок, звідки гатили гради бойовиків, добре видно за цим влучанням снаряду. Він не розірвався і на кілька метрів зайшов у землю. Слышно, як в землю був вход, а розривання було. Воно так, як всосало в себе, такий звук був. А потім пішли розриви. Много очень осколков понаходили. Если так на вскидку, сколько килограмм? Тут больше 20 нашли. За декілька секунд скільки доказів назбирав? З одної вирватики. Острі? Острі, острі, дивіться. Дивіться, острі. Якщо влучить людину? Та я думаю, нічого не залишиться, переріже просто і все. Не поможе ні бронежилет, ні каска.
Усі докази артобстрілу бойовиків лишаються без уваги спостерігачів. На передовій і вранці чутно вибухи та постріли. Цього разу снаряди не зачепили мирних жителів Авдіївки. Тут дуже сильні два взриви були. Такі над домами пролітали гради, мабуть, шелестіли. Облаки підіймались чорні, там метрів на 50 вверх. Налякані учорашнім обстрілом люди змушені знову шукати укриття. Ірина Багле, Даніель Косаковський, Євген Малярчук із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». 15 тисяч призовників на Львівщині ухиляються від служби в армії. Половина з них – мешканці обласного центру. Головний військовий комісар Олександр Тищенко стверджує, що хлопці уникають отримання повісток, як тільки можуть. Під час осіннього призову львівські військові мають набрати 700 осіб. Список усіх, хто тікає від служби, комісари обіцяють розмістити на офіційному сайті Міноборони. Якщо протягом 10 днів вони не з'являться у військоматах, їх забиратимуть примусово. Принизлива служба. У Дніпрі військових строковиків використовують як робочу силу. Військова частина спрядила солдатів на будівництво мосту майже задарма. Місцеві активісти обурені, мовляв, армійців тримають за рабів. Це відео на телефон відзняв активіст В'ячеслав Поєзнік. Строковики будують міст. Уперше вантажівку з військовими номерами на будівництві помітили на початку листопада. Є от ребята, які говорять, що вони срочники строять мост. Ви в курсі цього? Звісно. Тобто це нормально? Це нормально. В'ячеслав з'ясував. Солдатів привезли з військової частини Новомосковська. Службу несуть у понтонно-мостовому полку. Нашому візиту тут не здивувалися. Командир одразу показує ліцензію. І запевняє, цей документ дозволяє військовим займатися мостобудуванням. А ще показує угоду з компанією-підрядником, яка ремонтує центральне місто Дніпрі. Роботу 20 людей оцінили в 10 тисяч гривень. Це гроші, які ми маємо виробити на производство свірлення, отверстия, бетон, бетонування. Заключен договор, який личний состав виробляє, і далі ми працюємо з ними далі на наступних договорних обов'язках. У хлопців-строковиків 8-годинний робочий день. І журналістами спілкуються неохоче. Ми субпотрядчики. Сказали робити, не робимо. Тут. А що ви робите? Та все потрохи. Добровольно, працюю. За це отримую гроші. Скільки? Режисів з коментарів. Насправді військових тут тримають як рабів, переконаний активіст. Сума договору там, ну, дуже маленька. Тобто вона навіть не... Она даже не покрывает вот эти расходы на сам бензин. Для меня как-то видит дико вот именно солдата, который работает там на кого-то, причем бесплатно. Додзвонитися до генерального підрядника нам не вдалося, не застали його і в офісі. На офіційному сайті компанії знайшли повідомлення. Військових залучили для прискорення робіт. У мерії нічого з'ясовувати не збираються. Кажуть, хто кому і скільки платить – не їхнє діло. Говорять, васал моєго васала, не мій васал. Це підрядчики нашого генерального підрядчика. Заплатить от їм, розрахується він з ними сахаром, соломою. Це його личне діло, це їх господарські відносини. Ми не збираємося в них вмішуватися. Реконструкція центрального мосту за попередніми підрахунками обійдеться міському бюджету у 249 мільйонів гривень. Компанія-підрядник вже отримала 35% від суми. Та оскільки терміни здавання вже минули, найімовірніше угоду з нею чиновники розірвуть. Олена Медолюк, Євген Кононцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Спробувати змінити виборчу систему, наблизитись до розгляду бюджету і вирішити, яким чином приватизовувати державне майно. Народні обранці сьогодні вирішували, чим займатимуться після 2 тижнів перерви. На порядку денному – десятки ключових законопроєктів. Ми з них почали розгляд, завтра почали роботу, власне, з розгляду 2 виборчих кодексів. Окрім того, на завтра пропонується блок питань державного бюджету України. На четвер пропонуються 2 блоки. Перший з них і першим питанням пропонується урядовий законопроект про приватизацію державного майна. Закон, запропонований урядом, дає можливість цю приватизацію розділити на 2 частини. На малу приватизацію через електронні торги, так звані по типу Прозоро, і на велику приватизацію, де підприємства, вартість яких більше 350 мільйонів активи, будуть продаватися з залученням іноземних експертів.
Харківська поліція повідомила деталі розслідування вбивства Едуарда Аксельрода. Це чоловік, якого розстріляли у дворі власного будинку на вулиці Клочківській у ніч проти неділі. Слідство встановило, що нападник був один, хоча, ймовірно, і мав спільника, який допомагав йому втекти. З автоматичної зброї зробив близько 15 пострілів. Загиблий відомий як кримінальний авторитет, але в Україні раніше не мав судимості. Йому було 45 років, народився в Барнаулі, в Україну переїхав давно, мав українське громадянство. У Харкові був зареєстрований як приватний підприємець, але чим займався – невідомо. Слідство розглядає три основні версії вбивства Аксельрода. Не виключають, що чоловік був причетний до вбивства екс-депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова. По-перше, це умисне вбивство вчинено з кола оточення потерпілого, з корисливих мотивів, помсти або будь-які особисті неприязні відносини. Другу версію слідство розглядає у нас як умисне вбивство вчинено через боргові зобов'язання. Ну і третя версія, яка розглядає слідство, це вчинене вбивство з метою перерозподілу сфер впливу кримінального середовища міста Харкова. А київська поліція розслідує масову бійку футбольних фанів. Події кваліфікують як хуліганство. Зіткнення сталося вночі в Голосіївському районі. Побилися близько сотні вболівальників. Коли на місце прибула поліція, фанати почали розбігатися. 79 людей затримали. Трьох із травмами доправили до лікарні. Один із них зараз у тяжкому стані в реанімації. Понад 23 тисячі літрів підробного алкоголю вилучила поліція в Києві. Оцінюють партію в 1 200 000 гривень. Фальсифікат зберігали в підпільному цеху і на складах. Правоохоронці провели там 12 обшуків і тепер встановлюють усіх причетних до підпільного виробництва. А у центрі Мукачева спритні злодії винесли з магазину натуральні шуби. Власники краму стверджують, що вартість вкраденого – понад 1 000 000 гривень. За даними поліції, злочинців було троє, і на крадіжку в них пішло менше хвилини. Наші колеги з ДСО прибули менше, як за 3 хвилини. Проте на місці працювало кілька людей, і крадії справилися менше, як за 45 секунд. Вони встигли винести близько 25 шуб. Контрабандну партію нових айфонів X затримали в Одеському аеропорту. Під час перевірки багажу рейсу «Стамбул-Одеса» в одного з пасажирів у сумці знайшли 43 мобільні телефони з чохлами. Звісно, без жодних дозвільних документів. Чоловік намагався нелегально провести їх в Україну. Вартість партії оцінюють у 1 200 000 гривень. Нагадаю, продажі цих телефонів минулого тижня стартували в 50 країнах. В Україні придбати цю модель офіційно поки що не можна. Королева Великої Британії, близьке оточення прем'єра Канади і президента США. Нове міжнародне журналістське розслідування викрило 120 політиків із півсотні країн. Так зване «Грайське досьє» наочно демонструє, як найбагатші, найвпливовіші люди світу приховують свої статки і уникають сплати податків. Про новий офшорний скандал Світлана Чернецька з Лондона. Через півтора року після гучного Панама-гейту починається нове масштабне викриття. По суті, райське досьє – це ілюстрація того, як багаті стають ще багатшими. Це розслідування міжнародного консорціуму журналістів та його партнерів. Загалом це 400 журналістів із 67 країн. Вони працювали рік, вивчали таємно отримані бухгалтерські звіти компаній, які допомагають з виведенням грошей в офшори. Йдеться про 13,5 мільйонів документів. І цього тижня почалася перша хвиля викриття. По всьому світу виходять спеціальні репортажі про те, як багатії навчилися обходити закони. Ласкаво прошу на Бермуди. Це красивий острів в Атлантиці. Це значно більше, ніж просто кілька милих пляжів. Це місце притягує мільярди доларів найбагатших людей і великих компаній з усього світу. Отримані документи показують, що найзаможніші люди світу переводять свої капітали в так звані податкові оази. Вони використовують складні системи трастів та фондів, щоб уникнути сплати податків, а також, щоб заховати свої справи від сторонніх очей. Майже 8 трильйонів євро, які мали бути сплачені як податки, заховали в офшорах. А отже, країни недоотримали мільярди, які мали надійти до бюджету та піти на лікарні чи школи.
Втім, це зовсім не означає фінансові злочини, просто вдале маніпулювання законами. Серед хитрих багатіїв – міністр торгівлі США Вілбур Росс, держсекретар США Рекс Тілерсон, близький радник прем'єра Канади Стівен Бронфман, екс-канцлер Німеччини Герхард Шредер, загалом понад 120 політиків із 50 країн. У списку також такі фірми-гіганти, як Nike, Apple та Facebook. Навіть британська королева Єлизавета ІІ інвестувала 13 мільярдів доларів в офшорні компанії на Бермудських та Кайманових островах, що теж відкриває її не в найкращому світлі. І це лише початок. Ще більше викриттів планується до кінця цього тижня. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Америка в жалобі. Країна ще не відійшла від розстрілу в Лас-Вегасі, як жителів шокував новий гучний злочин. Масова стрілянина у Техаській церкві. 26 людей загинули, 20 поранені. Дмитро Анопченко про обставини чергової американської трагедії. Провінційне містечко Сазерленд-Спрінгс неподалік від Сан-Антоніо. Чоловік у чорному спочатку відкрив вогонь біля місцевої церкви, де проходила служба, а потім увірвався всередину. 26 загублених життів, і ми поки що не знаємо, чи не зросте це число. Нападник не щадив ані жінок, ані дітей. Країну приголомшила звістка. В церкві розстріляні одразу 8 членів однієї родини, серед яких вагітна жінка із 3 маленькими дітьми. Очевидці кажуть, хтось із місцевих, почувши постріли, дістав свою рушницю і почав відстрілюватися в нападника. Це і врятувало від смерті решту прихожан. Це єдина причина, яка змусила нападника зупинитися. Він просто не очікував, що хтось дасть йому відсіч. Кілер кинув зброю і побіг до своєї автівки. Там його і знайшли мертвим. Поки що не зрозуміло, застрелився сам, чи його таки дістала куля тих, хто оборонявся. Вже відомі його ім'я та історія. Девін Патрік Келлі, 26 років, рік з яких провів у в'язниці. Намагався служити в армії, вигнали за жорстоке поводження із дружиною та сином. Але після того нічого кримінального і нічого підозрілого. І коли торік, у квітні, він прийшов, аби купити рушницю, за місцевими правилами не було жодних підстав, аби йому відмовити. ФБР вже провело обшук в його будинку, але, як пише місцева преса, ані вибухівки, ані агітаційних ісламістських матеріалів не знайшли, хоча цю версію також відпрацьовували. ЗМІ передають лише, в авто нападника була ще зброя, отже, за інших обставин, жертв могло бути більше, ніж 26. Трагедія знову змусила країну заговорити про обмеження на купівлю зброї. Навіть Барак Обама зараз до цього закликав. Втім, навряд чи Дональд Трамп та республіканці підуть на такі реформи. Президент лише розпорядився оголосити в країні 4-денну жалобу та спорядити зі столиці найкращих слідчих. От тільки, чи зможуть вони встановити мотиви дій злочинця? Чи відтворять лише обставини злочину? Знову під питанням. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Бельгійський суд відпустив каталонського лідера Карлеса Пучдемона і його соратників під заставу. Пучдемон разом з 4 усуненими від влади міністрами здався брюссельській поліції напередодні вранці. Іспанія видала європейський ордер на їхній арешт. Більше розкаже Олена Абрамович. Залишити під вартою чи відпускати? На це рішення бельгійський слідчий суддя мав добу від моменту, коли Пучдемон та його соратники з'явилися в поліцейському відділку. Тобто до 9 ранку понеділка. Справився раніше. Близько опівночі в неділю Пучдемон уже покинув відділок. Суд вирішив, що причин утримувати політиків під вартою немає. Протягом 15 днів їх мають викликати знову для ухвали досудового рішення щодо європейського арешту. Іспанія намагається притягти до відповідальності Пучдемона та його команду за організацію референдуму щодо незалежності Каталонії. Наразі слухання в Брюсселі призначили на 17 листопада. Проте захист може попросити відкласти засідання. Поки що ж усі на волі. Немає обмежень щодо спілкування з медіа чи політичної активності. Єдине обмеження – це те, що він не має права покидати країну, зобов'язаний повідомляти, де перебуває, і щоразу з'являтися на вимогу бельгійської влади. Якщо Бельгія таки вирішить накласти на Пучдемона європейський арешт, у нього буде змога оскаржити це рішення в кількох судових інстанціях. Процеси можуть затягтися й до виборів, призначених на 21 грудня. Тим часом в Іспанії цілі вихідні навщухали протести проти політичних ув'язнень. За останніми опитуваннями, партії, які виступають за незалежність Каталонії, мають шанси на перемогу у виборах.
Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині поліція звільнила жінку, яку вранці невідомий взяв у заручники. Інцидент стався у місті Пфафенхофен на півдні країни. Озброєний ножем чоловік вдерся до міської адміністрації, захопив співробітницю відділу у справах захисту дітей. Місце події оточила поліція, сусідні вулиці перекрили. Місцеві ЗМІ пропускають, що інцидент може бути пов'язаний з опікою над дітьми. 25 тисяч делегатів і 2 тижні засідань. У Бонні розпочалась кліматична конференція ООН за участі світових політиків і знаменитостей. Головна тема – реалізація Паризької кліматичної угоди, яку ратифікували ще 2015-го. Тоді 169 країн зобов'язалися скоротити викиди парникових газів, щоб до кінця століття стримати глобальне потепління в рамках 2 градусів за Цельсієм. Однак торік щойно Дональд Трамп став президентом, заявив про вихід США з угоди. Про це теж говоритимуть на конференції. Дискусії тривають на тлі акції протесту, які проводять активісти Грінпісу. Ми вийшли на демонстрацію на підтримку довкілля. Ми хочемо, щоб наші політики справді захищали природу і припинили видобувати вугілля. Їм час щось робити нарешті. До 49 зросла кількість загиблих через потужний тайфун Демрі у В'єтнамі. І ще 27 зникли безвісти. Сила вітру під час негоди сягала понад 90 кілометрів за годину. Потужні пориви пошкодили електромережі, понівечили близько 80 тисяч будинків. Найбільше руйнувань в курортному місті Нячанг. Через стихію до тимчасових притулків евакуювали близько 30 тисяч людей. Серед них є і туристи. У Мексиці волонтери збирають речі для постраждалих внаслідок вересневих землетрусів. Щоб привернути до цього більшу увагу, активісти передяглися у костюми зомбі. Наскільки дієвий цей спосіб, з'ясовували наші кореспонденти. Страхітливий грим, лахміття та справжня орда мерців різної статі та віку. За таким видовищем стежили жителі Мехіко в центрі міста. Юрба зомбі нікого не лякала, а навпаки розважала та ще й закликала до добрих справ. Переодягнуті активісти допомагали збирати необхідні речі для постраждалих під час землетрусів у вересні. Наша основна цінність – це толерантність. Один зомбі не нападає на іншого. Серед зомбі немає дискримінації. Усі вони вкушені іншими чудовиськами. Їм байдуже, кого кусати. Стару людину чи дитину, бідного чи багатого. Вони не вбивають, а навпаки створюють нового зомбі, нового друга. Якщо в цих створінь такі цінності, то чому люди не можуть перейняти їх хоч на день? Після низки нищівних землетрусів тисячі людей лишилися без даху над головою та елементарних побутових речей. Тому важлива будь-яка допомога, кажуть зомбі-волонтери. Масштабністю та колоритом ходи вони намагаються привернути увагу громадськості до проблеми. Водночас такий парад – ще й гарна розвага. Ми справді добряче повеселилися і думаю, це дуже гарна ідея зібрати пожертви для постраждалих під час землетрусу. Ми розважаємося і водночас робимо корисну справу. Країна досі в скорботі за майже 1500 загиблих через вересневі землетруси. Такі заходи допомагають людям відволіктися, перезавантажитися і жити далі. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер». Новий погляд на вуличне мистецтво. У Києві створюють мурал на будівлі управління поліції. Організатори кажуть, це буде перший у світі відділок поліції, розмальований офіційно. Довірили таку справу художниці з Нью-Йорка. Як народжується новий настінний шедевр, бачила Катерина Сривкова. Новий малюнок на ось цю стіну у самому центрі міста. Цей мурал особливий. Він прикрасить будівлю поліцейського відділку. Офіційно, з дозволами і погодженням. Керівник проєкту Гео Лірос розповідає, отримати дозвіл було непросто. Узгоджували не лише можливість замалювати стіну, а й концепцію зображення. Довольно складний процес був, тому що ми спочатку відправили ескіз одного художника, главе нацполиции сказали, что нет, не подходит. Потом мы предложили уже второго, и они согласовали. Они были заинтересованы, чтобы там нарисовали что-то хорошее. Для створення картини запросили художницю Бікей Фокс з Нью-Йорку. Розмовляти з журналістами дівчина відмовилася. Хоче сконцентруватися на роботі, бо часу обмаль. Працює на спеціальній платформі, з водієм спілкується жестами. Концепцію роботи поки що теж тримають у таємниці. Цей мурал малюють вже тиждень. Попереду ще 10 днів роботи. Аби встигнути, художниця працює у будь-яку погоду, навіть під дощем. Пані Марія зізнається, від міських муралів у захваті. Віддаю від міста, взагалі неповторимий якийсь облік. От йдеш і думаєш, який це молодець, хто це нарисував.
воображение включается, какая-то радость. Ну, разные настроения в зависимости от того, какие это муралы. Так что спасибо тем людям, кто это делает. Термін життя живопису на будинку – близько 10-15 років. Потім малюнок треба оновлювати. Київ вже називають столицею муралів. Та кількість зразків справжнього вуличного мистецтва продовжує зростати. Катерина Сривкова, Сергій Ведмідь. Новини телеканал «Інтер». Ну, команда «Подробиць» продовжує стежити за розвитком подій. Більше про це Наталя Білошева о 20-й. А ми з вами побачимось завтра о півдні. На все добре.